Дві свої руки догори. Покажи ці сильні чоловічі руки, які дав тобі Господь Бог. Зараз однією рукою обійми жінку, яка любила тебе, любить і буде любити тебе завжди. Це є твоя мама. Другою рукою обійми жінку, яку дуже сильно любиш ти. Це є твоя Марія, твоя дружина. Від сьогодні цих двох красунь не розділяй. Не роби між ними жодної різниці, тому що без будь-якої з них ти пропадеш. Якщо ти наречена, гордишся своїм чоловіком. Якщо ти сильно його любиш, поклонись мамі, подякуй за нього, поклонись їй три рази. Любиш його? А я ж. Мама ночей не досипала, останню крихту хліба синові віддавала. А ти прийшла і так просто його забрала. А зараз Марія на правах дружини дозволь своєму чоловікові запросити його матусю до танцю. Дозволяєш? А наступний танець буде твій з батьком. Запрошую Богдан, маму до танцю. Залишаю все, поспішаю до тебе, до хати. Рідна ненько моя, бачу, як ти спиш біля хати. Мамо моя, мамо моя, добра ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, люба моя, подивіться, який я став великий, дорослий. У весільному костюмі танцюю з вами, моя мама. І ви в мене така ще молода, така красива. Я вас так сильно люблю, мамо. Пробачте мене, якщо я вас колись образив. Я не хотів. Ви для мене найдорожча. Оплески, шановні отці. Я сина, його коханий матусь. Дякую.